Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Автомобілем, велосипедом чи пішки з візочком. Головне, аби зручно. Народному контролю вінничани не раз нарікали на погані дороги. Тоді ми бралися до справи і змушували комунальників працювати. Люди скаржились, ділянка біля будинку на Келицькій 92 завдає водіям чимало клопоту, а для найменших вінничан і взагалі небезпечна. Ну, обідно, що діти маленькі. Де взрослі, скільки впав, жена була впала там один. Тоді команду народного контролю комунальники запевнили – виправлять ситуацію. Обіцянки таки дотримались. Тепер тут і тротуар, і дорога у належному стані. Має цих ям, може дитина проїхати, а так постійно цю ямку попадає, може впасти з велосипедика, ліж з машини. Спасибо велике. Справжнім випробуванням була й дорога від школи до зупинки по вулиці Хмельницьке шосе. Приходиться дітям одягати сменну обув якусь або резинову, да, как бы. Но дітям зараз неудобно в резинових ходити. Хочеться ходити в кросовках. Ну, всі в кросовках ходять. Ну, це треба ремонтувати. Коли всі вместе діти толпою йдуть, то тоді мене бували толкали, то я в ту колюжу бували падав. У мене от тут болото було. Серйозно? Да. Ми вимагали у чиновників, аби ті звернули увагу на проблему. Врешті влітку ремонтні роботи розпочали. На перший дзвоник малеча крокувала вже новим тротуаром. Дуже добре, я дуже вдячна, тому що я безпосередньо також зверталася до вашої редакції щодо цього питання. Я дуже вам вдячна. Нарікали на розбиту дорогу і вінничани, що працюють на підприємстві УТОС. Іншої дороги для руху інвалідів по зору на роботу і з роботи не існує. Там не тільки незрячі, там зрячій людині можна ноги поламати. Кілька раз ми навідувались до міськради з вимогою зробити дорогу. Тепер через цей провулок люди з обмеженими можливостями зору зможуть добиратись на роботу без перешкод. Незрячі люди ходять і були проблеми, а зараз на Богу, так класно. Дуже добре. Вже легше тепер не покалюжити. Не то легше вже, красота. Разом зробимо більше. Звертайтеся до народного контролю, телефонуйте 0800 502 945.